Слава Ісусу Христу! Слава нові! Дорогі у Христі, я дякую всім щиро, всім, хто є з'єднані з нами у молитві. Я щиро вдячний тим, що сьогодні молитеся разом зі мною тут у храмі. Маєте особливу сьогодні винагороду, бо сьогодні прийти до церкви у день зіснення Святого Духа, то є особливий такий, знаєте, дар, яким Господь Бог ніколи нікого додому не пустить голоруч. Який би ти не був святий чи грішний, який би ти не був там, в якому би стані не перебував, ніхто не піде додому без Божого дару Духа Святого. І той Дух Святий, він так діє по-особливому, там, де треба і так, як треба. Бо тому що Дух Святий – це є третя особа Божа. Це є то, що є абсолютне і досконале. І коли та абсолютність і досконалість з'єднюється з людиною, і в людині десь там є щось не так, воно само по собі виправляється. Так що користайтесь кожної нагоди. Сьогодні особливо всіх вас, нехай вас Бог благословить. Я дякую щиро всім жертводавцям, нехай Бог прийме вашу пожертву. Хочу подякувати окремо Наталі, нашій квіторці Наталі Флаверсом. Я дуже дякую за ці чудесні букети, вона постійно пантрує і сьогодні каже, зранку вже дивиться, квітів нема, Боже мій, треба квіти привезти. Щиро дякую. Дякую. Дякую Христинці, яка постійно так само жертвує до нашого храму. Вона Христинка зі Львова, ну Наталочка, вона наша сусідка, вона тут жіє недалеко по сусідстві. Чудесна флористка, людина, знаєте, такої душі, як букет чудесних квітів. Вона там є все, і все красиве. Це Наталочка наша. Це наша сусідка, це моя, ну, любима парафіянка. Сама квітуча, сама пахуча. Дякую, Наталю, за це. Я хочу подякувати Наталочці і всім жертводавцям. Нехай Бог вас всіх благословить. Нехай прийме вашу пожертву. І сьогодні, у цей день, зіснення Святого Духа, нехай особливий спосіб винагородить усіх жертводавців здоров'я міцного, Божого благословення, дару Духа Святого на многі і благі літа. Многоє літо, многоє літо. Сонце світло.